Найгірше – позаду. В «Укренерго» звітують, що з середини лютого в енергосистемі України відсутній дефіцит потужності. У багатьох українських містах більше немає відключень світла, хоча в деяких регіонах усе ще тривають перебої зі струмом. Звідки світло, попри руйнування енергосистеми? Які ризики залишаються? Скільки Україна імпортує струму? І чи продає власну електроенергію? Наскільки зруйнована енергосистема? Енергосистема України пережила 14 ракетних і 17 дронових атак. Як повідомили ДВ в Міненерго, більше 50% енергетичної інфраструктури України зазнали ударів. Йдеться і про генерацію, і про систему передачі електроенергії. Найбільше пошкоджень у тепловій енергетиці. Буквально кожна ТЕС потрапила під удар. Теплова найбільше, хоча, знову ж таки, як це дивитися, на сьогодні окупована Запорізька атомна станція, а з точки зору обсягу генерації вона найбільша. Тому вона видавала більше 600 тисяч мегаватт потужності, але ударів дійсно навіть станції, які знаходяться взагалі на західному кордоні, вони так само були атаковані. Звідки знову світло? Як повідомляло «Укренерго», у лютому Україна вийшла з дефіциту електроенергії. Суттєво збільшилося виробництво струму. В кінці січня також завершувались планові роботи, не пов'язані з ракетними ударами абсолютно ніяк. Вивели два блоки якби атомних електростанцій, там 1400 мегаватт в цілому вийшло. 600 мегаватт, ну про це не казали, але наскільки я знаю, 600 мегаватт теплові електростанції вийшли, там два блоки завершили ремонтувати, от вам уже 2000 мегаватт. Також через раннє водопілля на повну потужність запрацювали ГЕС. Завдяки використанню резервів обладнання і поставкам з-за кордону вдалося оперативно ремонтувати пошкоджені об'єкти. Усе це на тлі теплої зими. Саме завдяки мінімізації дуже суттєвої строки ремонту ми змогли стабілізувати генерацію в системі. Тобто зараз, де є там можливі десь обмеження постачання, це виключно через ремонти мереж, але ремонти мереж теж відбуваються в постійній основі. Тобто ми зараз, ну я сподіваюся, дуже швидко усунемо взагалі всі перешкоди. Врешті українська енергосистема підлаштувалася до життя під постійними обстрілами. По-перше, небо нині краще захищене системами ППО. По-друге, компанія «Укренерго» разом з генерацією, оператором системи розподілу, змогла впровадити нові методи реагування на обстріли російськими ракетами і дронами енергетичної системи, і цей метод полягає саме в розвантаженні енергетичної системи в період, який передує цим атакам, і збереження внаслідок цього в системі частоти нормативної і цілісності енергетичної системи. У Міністерстві енергетики натякають ще на низку технічних рішень, які дозволили стабілізувати ситуацію. Утім, деталей не розголошують. Вони, скажімо, не є класичними технічними рішеннями відповідно до встановлених нормативів, навіть іноді. Але вони працюють і завдяки цьому все тримається. Це технічні рішення, але деталі я потім напишу в мемуарах, сподіваюся. Чи експортує Україна струм? Урядовці наголошують, що з 10 жовтня 2022 року Україна не продає струм за кордон. Це може бути підтверджено в тому числі органами митного контролю України та інших країн Європейського Союзу. Тому що будь-яка комерційна операція з транспортування того чи іншого товару, в тому числі і не виключно електроенергії або природного газу, фіксується органами митного контролю України та Європейського Союзу. Водночас на сайті Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії ENTSO-E, до якої Україна приєдналася майже рік тому, можна побачити перетоки електроенергії між Україною і Польщею, Румунією, Угорщиною, Молдовою і Словаччиною. Є певні невеличкі перетоки в ту чи іншу, в той чи інший бік. Ну, наприклад, Україна там в якийсь час в ту ж Словаччину там чи в Польщу надала там технічний переток електричної енергії на рівні там, ну грубо кажучи, 3 мегаватти, а потім вона, наприклад, цей переток отримала, коли вже в нашій енергетичній системі все це знадобилось. Але це мізерні обсяги, некомерційні обсяги, це чисто технічні притоки для
підтримання надійності енергетичних систем України та ЕНСОІ. Водночас експерт Юрій Корольчук не певен, що перетоки є виключно технічними. Він відзначає, що контракти на експорт, укладені українськими компаніями до жовтня минулого року, не могли бути скасовані, адже війна, за документами, не є форс-мажором. З іншого боку, обсяги перетоків, відзначає експерт, не впливали на дефіцит по всій країні. Ти віддаєш туди електроенергію, наприклад, да? Наприклад, там 500 мегаватт чи скільки, ну не 500, там 100 мегаватт, наприклад. А потім тобі віддають 100 мегаватт. Ну, з іншої сторони, оці твої 100 мегаватт, вони можуть зарахуватися як комерційний переток. Тобто це вже виключно питання «Укренерго» і «НСОЄ». І я думаю, що вони могли тільки певним чином впливати на поставки електроенергії в західному регіоні. Тобто Івано-Франківська, Львівська, там, умовно, Тернопільська область, частково там могло це вплинути. В уряді кажуть, що комерційний експорт струму в Європу поновлять, коли 100% споживачів в Україні будуть зі світлом. Скільки Україна імпортує електроенергії? Нині технічні можливості щодо імпорту струму з Європи поки ще обмежені. Україна може отримувати по 700 МВт на годину в будь-який час доби. Уряд сподівається збільшити цю цифру до 2 ГВт. Таке місто, як Київ, велике, найбільше в Україні, воно має потреби десь 1,5 ГВт, щоб повністю покрити всі свої потреби, а імпорт може скласти 2 ГВт. Тому це достатньо серйозна цифра. Водночас наразі, за словами міністра енергетики, імпорт електроенергії Україні практично не потрібен. Він впав до мінімуму, тому що немає сенсу імпортувати зараз електроенергію, тому що є відповідна електроенергія всередині, яка забезпечує споживання. Тому, ну, тобто ця опція є, але сьогодні її фактично ніхто не користується. Що далі? У Міненерго кажуть, якщо не буде нових руйнівних атак на енергосистему, графіки відключення більше не будуть застосовуватися. Ми наразі плануємо ось саме так прожити як мінімум час до наступного опалювального сезону. Там подивимося. Експерти теж дають позитивні прогнози на найближчий час. Є у нас перспектива, що у літньому сезоні або у літньому графіку споживання електричної енергії графіки відключення застосовувати не будуть. Водночас те, як Україна готуватиметься до наступної зими, відкрите питання. Адже пошкоджене обладнання відновлювати дорого і довго. Ресурс для ремонту, оце який був вибраний нами з інших країн, так, і отриманий, він, чесно вам скажу, не вичерпаний. Тобто далі вже нема де брати, що по великому рахунку. Тобто це треба або замовляти і виробляти, або, наприклад, за весну, там, літо і осінь, так, от цього року здійснити фантастичну програму от заміни обладнання на інший тип, який можна потім буде, скажімо, там заміняти оперативно там за рахунок там європейських країн там чи американських. В уряді сподіваються накопичити достатньо газу і вугілля, а також встановлювати газопоршневі електростанції невеликої потужності від 1 до 150 МВт. Ми зараз маємо відповідні плани щодо децентралізації саме генерації. Тобто, щоб в регіонах була власна генерація, яка, як мінімум, буде забезпечувати критичну інфраструктуру. Утім, за словами експертів, вартість енергії, яку вироблять десятки дрібних електростанцій, буде суттєво вищою за ціну струму з крупних об'єктів генерації.